Сесія Київської райради розпочалася з затвердження порядку денного. У ньому 10 питань. Серед них і про дострокове припинення повноважень заступника голови ради свободівця Владислава Контарчука. Голова ради аргументує такий крок двоякістю поведінки заступника. Говорить одне, робить інше. Були питання подвійних стандартів, коли людина, дивлячись на засідання земельної комісії, погоджується з усім і приймає відповідне рішення, то на сесії районної ради, коли йому радять побратими голосувати проти, голосує проти закону. Це є ненормальним, тому що, звичайно, що і з другом, і з недругом треба поступати відповідно до законодавства. Владислав Контарчук стверджує, що працює на благо громади і керується її інтересами. Це є абсолютно політичне рішення, абсолютно політична забаганка. Як ви чули, то в залі жоден депутат, який голосував за, не зміг аргументувати і висунути якісь претензії. Однопартійці Контарчука активно виступили на його захист та всіляко намагалися зняти питання з порядку денного. Доходило до потасовок. Чи ви думаєте, мені буде плювати, я буду до вас дивитися? Тим не менше, депутати таємним голосуванням припинили повноваження Владислава Контарчука як заступника голови райради. 20 із 36 – за. За результатами голосування свободівці звинуватили представників партії «Простих людей» у зраді. Товариство, а хто з фракції «Простих людей» проголосував «за»? Можете сказати, хто? У мене є підозри, звісно, хто це може бути. Хто це може бути? Згодом депутати розглянули інші питання порядку денного. Серед них і призначення нового заступника голови пропонували Світлану Тригубенко, представницю партії «Совість України». Їй не вистачило одного голосу, аби зайняти цю посаду. По завершенню сесії свободівці вирішили поквитатися з головою ради, представником партії «Простих людей» Сергієм Синягівським. Іншими словами, люструвати. Голова ради впевнений, свобода показала своє справжнє обличчя – справжніх бандитів. Це хулігани, це просто злодії, які перефарбувалися і кажуть, ми за народ, ми за демократію, ми за людей. Ні, це злодії, з якими треба відповідно поступати по закону. Про що я зараз буду писати заяву до поліції. Вони просто мене не пускали на робоче місце, вони просто хотіли мене виволокти на двір і всадити в мусорний бак. Люстрація по їхньому. Розумієте? От вам і демократія. По-українськи. Свобода, націоналісти. Це шовінізм. Юліан Матвійчук в телефонній розмові пояснив інцидент як реакцію громади на зраду. І розбиратися пообіцяв далі у суді. Нас викликали по поводу бійки. Ми приїхали дивитися за громадським порядком. Поки що все затихло. Ми чекаємо на СМ службу по даному факту. Зараз голова адміністрації знаходиться в кабінеті, себе хоче звернутися з заявою, так зрозуміло. Як повідомили в поліції, за фактом подій у раді відкрито кримінальне провадження.